Всім привіт! Давно не знімав відео, не було коли, робота. Мотор D4HB, Santa Fe, Kia, стук в моторі. Із слов клієнта їхав по трасі, хлопок під капотом і стук мотора як стук шатуна. Проїхав він ще з цим стуком 120 км. Нагадую слов клієнта. Зняв шатуни, вкладиші, корінні, все супер. Упав в недоуміння. В поддоні є мелка така стружечка, ну мелка, така як шліфували мотора, там не продули мотористи. І гаючку таку знайшов на 6. Що за гаючка, не можу поняти. Облазив усе. Не можу поняти, що за стук. Случайно почав крутити, а стук в районі цепі. Цеп трошки потягнута, але воно такий стук не буде давати. Почав дивитися, що таке. Показую. Поршень першого шатуна. Дивіться на юбку. З телефона знімаю. Оце така фігня. Оце так бахкає юбка. Далі я розберу мотора, покажу, що було причиною. Продовжуємо історію. З стуком мотора. Поршень задрало. Циліндр задрало. Поршень заводський стоїть. Другий заводський, третій заводський. На четвертому не бачу ніфіга. Тепер дивимося. Має Тайвань. Зацініть хон. А тепер там де Тайвань. Хон по кругу. Хон по кругу. А чого ж задрало циліндра? Задрало циліндра, бо був забитий носик охолодження і смазки юбки поршня. Герметиком був забитий. Так що така то історія. Да. Все. Всем спасибо за просмотр. Всем пока.